Центральний баскетбольний матч тижня між принциповими сусідами розпочався з місця в кар'єр. У перших двох чвертях поєдинку господарі баскетболісти Дніпра з великим розривом переграли своїх суперників із Кам'янського – команду «Прометей». Вони влучніше грали у нападі та надійніше у захисті. Завдяки кращій командній грі дніпряни до великої перерви довели свою перевагу до 24 очок. В таких іграх все рішають мелочі. Мелочі з перших же секунд. Ми проіграли всі єдиноборства, ми проіграли всю боротьбу. Ми проіграли і в желанні боротися. Хорошо, ми і почали. В принципе, именно так, как начали, так и продолжили всю игру. Видно, что команда «Прометея» увидела наш азарт в глазах и сразу, ну не могу сказать, что опустили руки, но ничего просто сами не могли сделать. Після відпочинку малюнок гри не змінився, а дніпряни продовжували домінувати на майданчику і ще збільшили свою перевагу. У третій та заключній частинах матчу вразили індивідуальною майстерністю лідери господарів Станіслав Тимофієнко, Джаред Терел і В'ячеслав Кравцов, які завершили розгром команди суперника. У підсумку 101-66 на користь підопічних Дениса Журавльова. Ребята дуже добре настроїлися, і сьогодні саме цей настрой и позволил доминировать в игре. Мы диктовали свои условия, мы делали то, что нужно было нам. Мы управляли нападением «Прометея», получили и легкие очки, и быстрые прорывы. Найкращим гравцем матчу визнали центрового Дніпра В'ячеслава Кравцова. Він набрав 12 очок, зробив 8 підбирань та стільки ж передач. А серед гравців «Прометея» найрезультативнішим з 15 очками став захисник Ілля Сидоров. Трудно щось коментувати, проігрувати 35 очков, будучи командою, яка претендує на перші місця в цьому чемпіонаті. Дніпро почав з самого початку агресивно, вони біжали, отримали удовольствие від гри. Мы не забили каких-то первых своих несколько открытых бросков, сбились на индивидуальные действия. Наразі дніпровські баскетболісти мають в своєму активі 15 очок і знаходяться на другому місці в турнірній таблиці українського чемпіонату. Наступний свій поєдинок наша команда також проведе вдома. 15 листопада Дніпро протистоятиме харківським «Соколам». В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».